«Вмій нести свій хрест і віруй». Ці слова скаже у фіналі чеховської «Чайки» Ніна. Можна тільки здогадуватися, чому Чехов назвав свою героїню на честь святої Ніни Грузинської. Хоча кожен тоді знав про хрест святої Ніни, який принесла до Грузії з вірою. І хай вона молода діва, але зможе навернути до православ'я цю патріархальну країну. Хрест рівноапостольної Ніни мав незвичайну форму, якореподібну. Все тому, що за переданням його було сплетено з гнучкою виноградної лози. З ним юна Ніна, родичка великомученика Георгія Побідоносця та племінниця Єрусалимського патріарха, і прибула з Єрусалима до тоді ще язичницької Грузії. Увійшовши до древньої столиці Мцхет, свята Ніна знайшла притулок у сім'ї бездітного царського садівника. Молитвами Ніни його дружина чудом завагітніла. Так у Грузії з'явилася перша християнська родина. З часом прийняли хрещення і навіть вороже налаштовані цар Грузії Міріан і цариця Нана. Якою силою волі мала володіти юна особа, що наважувалася навчати самих царів? Як і садівнику, вона показала царям, що віра і гори зрушує, і невеликовну хворобу здолає. Уже за 5 років після приходу святої Ніни до Грузії у 324-му православ'я стало державною релігією. Нині ж поблизу того ожинника, де знайшла притулок свята Ніно, базиліка, названа на її честь, та монастир сам Тавро, зведений царем Міріаном після смерті святої. Цікаво, що саме тут знаходяться могили самого владаря та його дружини Нани і чудотворні ікони іверських покровительок – Богородиці і святої Ніни. Не дивно, що з такою сильною небесною заступницею православні Грузії, навіть знаходячись далеко за межами батьківщини, продовжують традиції святої. При храмі всіх преподобних Печерських Лаври вже майже 10 років діє православна грузинська громада. Нині тут хрещається раба Божа Христина, себто присвячена Христу. А ще в громаді є наступниця святої Ніни. Так як мене звуть Ніно і ношу я її ім'я, это огромнейшая ответственность для меня, и она особая роль занимает в моей жизни и в жизни моей семьи. Хоча свята Ніна – просвітниця Грузії, на Русі її теж шанували по-особливому. Так частенько нарікали дівчат. Не виключено, що і ви, зазирнувши до сімейного архіву, згадаєте про свою двоюрідну тітку з цим древнім ім'ям. Письменники ж і кінематографісти продовжують називати Нінами вродливих і войовничих героїнь.